На сільськогосподарський ярмарок запрошували фермерів та виробників з усіх районів області. Тернополяни та гості міста зможуть купити продукцію в традиційних для такої торгівлі місцях – на Майдані мистецтв, на перехресті вулиць Миру і Дружби, на вулиці Лесі Українки і на майданчику біля ринку Галицький. Обласна влада розповідає, на цьогорічних ярмарках товаровиробники області вторгували близько 200 мільйонів гривень. До Тернополя ярмаркувати вони приїжджають за власним бажанням. В який спосіб? Ну, прохання, доручення, і тільки вони з доброї волі їхніх товаровиробників. Ну, це просто стало вже настільки звичним, що мені навіть вже і не обговорюється те, що хтось там не хоче прийняти участь. Це нормальна і традиційна подія, яка напередодні свята відбувається в Тернополі. Ціни на ярмарку, кажуть чиновники, будуть на 15-20% нижчі, ніж на ринках та в магазинах. До прикладу, гречку обіцяють по 6 гривень за кілограм, сало за 15, короб від 15 до 25 гривень.